Восьмий рік поспіль північний гірничо-збагачувальний комбінат у складі групи МЕТ Інвест реалізує масштабну інвестиційну програму, яка спрямована на підвищення ефективності виробництва, рівня безпеки та покращення умов праці робітників комбінату. Так, у рамках цієї програми наприкінці квітня у першотравневому кар'єрі був введений в експлуатацію вдосконалений буровий верстат. Це перший буровий верстат вартістю 8 мільйонів гривень, виготовлений підприємством «Кривбасремонт» на основі кращого досвіду заводів виробників гірничої техніки із застосуванням сучасних технологій. В його конструкції передбачена централізована система змазки «Лінкольн», використана мобільна гідравліка фірми «Bosch». Для безпечної та надійної експлуатації виконано підсилення рами. Подовжити експлуатацію нового бурового верстата допоможе вдосконалена ходова частина із застосуванням антикорозійного покриття. Отримала таку замечательну техніку нового покоління. Вона оснащена новим обладнанням, більш сучасним обладнанням, ніж попередні станки. Хорошою сильною маслостанцією. Звісно, компресор – це серце станка. Все дуже замечательна техніка. Слід зауважити, що інвестиційна програма реалізується у всіх основних цехах комбінату. На дробильній фабриці номер 1 продовжена модернізація трактів 3-4 стадії подрібнення. У квітні був введений в експлуатацію 11-й тракт дрібного подрібнення. Це третій за рахунком тракт за останні 3 роки з встановленням конусної дробилки тонкого помолу вартістю 11 мільйонів 300 тисяч гривень. Сьогодні з утра ми побували на Первомайському кар'єрі, де торжественно запустили в роботу новий буровий станок КСБШ производства «Кривбасремонта». Станок номер 1 в линейке буровых станков этого предприятия. Сейчас мы находимся на территории дробильной фабрики, где пошла в работу следующая, уже третья по счету дробилка производства «Уралмаз» КМДТ 2200Т6. Это дробилка нового поколения, где намного меньше ручного труда, больше автоматизации, ну, конечно, выше производительность и качество работы. Мы смотрим уверенно в будущее. Мы гарантированно будемо стабільно працювати і виплачувати достойну заробітну плату нашому персоналу. У нинішньому році компанія МЕТ Інвест планує інвестувати у виробництво північного комбінату близько 1 мільярда 375 мільйонів гривень. Для розвитку гірничих робіт продовжиться будівництво скального циклічно-потокового тракту першотравневого кар'єру. Для нарощування об'ємів готової продукції виконується реконструкція обпалювальної машини «Лургі». З метою збереження навколишнього середовища, здоров'я та життя працівників на опалювальних машинах будуються електрофільтри. Ряд масштабних проєктів реалізується у залізничних та інших цехах комбінату.